Занял, то есть игроки очень грамотно заменяют друг друга, видят, что происходит на поле. Порушення правил збивали Куенцу, порушував правила Булатті, аргентинець, і штрафне виконання Андреса Ін'єсти. Ми зараз побачимо. Ін'єста віддає низом передачу. Ой-ой-ой. Та атака, удар! І рахунок відкрито. Барселона попереду. І посмотрите, це наігране стандартне положення. Казалось би, з такої доволі сложної точки, із якої можна щось отак розіграти. І тим не менше, так не готова команда Інтернаціональ була к вот этому простой игре в стенку. Тіаго Алькантара, здається, забив на 14-й хвилині. Все дуже просто. І Тіаго Алькантара явний провал. От на місці лівого центрального защитника куди-то ісчезли футболісти Інтернаціонала. Просто невразумительно, що произошло. Ну, мало хто очікував на такі передачі. Віддав Ін'єсту на партнера, той в один дотик. На Тіаго. Андрезіньо. Хороша передача проходить, вихід Вічнавіч, виходить Пінту, порожній ворота і забиває Інтернаціональ. Визначається правий захисник Болівар, капітан команди, рахунок стає 1-1. Ну, Пінту міг тут вибити не перед собою, міг вибити м'яч кудись за межі поля, на бік від себе. Ну, здесь, посмотрите, класна передача, от видите, між защитниками. Хорошо открылся вот нападающий Интернационала. Здесь не сколько ошибку нужно смотреть, сколько просто классную передачу между центральными защитниками. Не такая большая. Александр Видов, який все ж таки на поле залишається. Аргентинець віддає передачу на Даміао, той виходить на голкіпера, голкіпер відбиває на Болівара, і Болівар. He looks furious at that, doesn't he? The Bayern coach. But just look at this. It's just a simple ball over the top, and Bayern Munich are all over the place. Under Louis van Gaal, the Achilles heel was the centre of that Bayern Munich defence, certainly amongst the best in European football, and it's been exposed again just now. Easy for Ibrahimovic to get into the space, and once he did get there, he tucked it away beautifully. Excellent finish. And, well, a few moments ago, you wouldn't have seen that coming.
إيطاليا أمير روبيت صانع البطولة في الجهة اليمنى رافينيا يحضر من يسدد هي تصديمة شيء بالمهارة، شيء بالتناسق، شيء بالتمريرة، وشيء بالتسديد.